Моє вітання в студії Олександра Литинська. Українці вірять, що сині хмари в березні обіцяють тепло і дощ. Та на яку погоду слід очікувати найближчої доби у четвер 2 березня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, найнижчі нічні показники на заході 2-3, тепла денна температура 10-11. Хмаритиметься з проясненнями, часом накрапатиме дощ. Мінлива хмарність на півночі так само трохи дощитиме. Температура в нічні години становитиме плюс 1-3. У світлу пору доби очікується до плюс 10. У східній частині хмарність із проясненнями прогнозується переважно без опадів. У нічну пору термічні показники будуть в межах 2-3 тепла, денний максимум 11-13 градусів. На півдні похмура метеокартина. Часом, за прогнозами, пройдуть нерясні дощі. Ртутні стовпчики фіксуватимуть 3-5 вище нуля вночі та від 9 до 12 градусів, покажуть термометри в денні години. 4-5 тепла очікується в темну пору доби у Криму. Максимальна денна температура, що передбачається на півострові, 12-14. Слабка хмарність, суттєвими опадами тут відзначитися не повинна. У центрі країни хмарність із проясненнями, місцями дощитиме з невеликою інтенсивністю. Показники на термометрах протягом ночі 2-3, у день ртутні стовпчики коливатимуться від 7 до 10 із плюсом. 2 березня 1860 року в місті Дерб, нині Тарту, народився Веніамін Корд – бібліотекар, історик, бібліограф, картограф та археограф. Він закінчив Дербський університет, отримав там аж 2 вищі освіти – юридичну та історико-філологічну. А з 1894 року протягом 4 десятиліть Веніамін Олександрович, німець за походженням, жив і працював у Києві. Очолював наукову бібліотеку університету Святого Володимира, і коли фонди збільшилися настільки, що їм стало затісно в старому книгосховищі, поїхав у відрядження до Німеччини вивчати архітектуру тамтешніх бібліотек. Відтак ліворуч від червоного корпусу вишу побудували книгозбірню за планом Корта. Нині це філія Центральної бібліотеки імені Володимира Вернадського. Під час Першої світової війни Веніамін Корт вивіз із Києва до Саратова усі наукові книги, та вже в радянський період повернув їх цілими і неушкодженими. А це були 700 тисяч томів. І далі про погоду. Тож найближча доба в столиці та області відзначиться хмарною з проясненнями метеокартиною, часом з нерясними дощами. Нічна температура повітря передбачається біля плюс 3, термічний максимум у денні години становитиме 8-9 градусів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!